23 та 24 лютого юні легкоатлети Коломийської дитячої спортивної школи номер 1 брали участь у всеукраїнському турнірі у місті Калуші, присвяченому пам'яті майстра спорту Олексія Кобрина. Про здобутки наших спортсменів знає Володимир Тарантюк. Загалом в змаганнях взяли участь 20 команд зі всієї Західної України. Після урочистого відкриття розпочалась боротьба на легкоатлетичних секторах. Спортсмени Коломийської легкоатлетичної школи гідно захищали честь нашого міста і вже традиційно повертаються додому з нагородами різного гатунку. На дистанції 50 метрів друге місце посів Марценюк Олег, ЗОШ номер 8. Бронзову нагороду в бігу на 1000 метрів здобула Роксолана Атамас, школа номер 1. Ще дві нагороди коломияни здобули в секторі стрибків у висоту. Бронзу виборов Павелкін Євген, ЗОШ номер 4, та срібним призером стала Турянська Анастасія, також школа номер 4. Всіх спортсменів підготували тренери Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Петро Лабич, Світлана Дорундяк та Лопачак Олег.